24 грудня було проведено виїзний контроль в два дошкільних навчальних заклади. У складі такої виїзної комісії працювали я як заступник міського голови, два спеціалісти управління освіти і за згодою депутат міської ради Радинович Олександр Ефімович. Ми відібрали по три зразки в двох дошкільних навчальних закладах, номер 33 і 38, і відправили з відповідними супровідними документами, здали на дослідження у три лабораторії. Одну державу – це Держстандарт метрологія, і в дві лабораторії приватні, двох житомирських маслозаводів, таких як Рудь і Фаворит. Результати дослідження ми, звісно, поставили собі на меті дослідити наявність рослинних жирів в забраних зразках масла. У нас є результати досліджень. Всі ці результати невтішні. Дійсно, в усіх зразках масла, які дослідили всі три лабораторії, свідчить про те, що є рослинні жири. Звісно, що перше, що зробило управління освіти, це виставило претензію до постачальника. Постачальником є ПАТ «Продцентр». Ми звернулися до прокуратури міста Житомира. Невід'ємною частиною цього договору також є специфікація на товар, де також зазначено, що керівник Толоконнікова, яка підписала цю специфікацію на товар, зобов'язалася постачати масло вершкове 72,5% жирності без рослинних домішок. Більше місяця назад Наталя Боровська взяла кусочок масла в садике, де виховуються її діти. Ми його віддали на дослідження на Галіївський маслозавод, який показав, що це не масло, а спрей. На следующий день об этом были проинформированы замского головы Леонченко Наталья Петровна. Мисский голова знал об этом. Максимум, что мы получили, это обвинение Боровской в пиаре, обвинение Боровской в том, что она украла кусочек масла. Это происходило и на исполкоме, это происходило от Семенец Гринвасильевна на комиссии депутатской. После этого через две недели была создана комиссия, насколько я понимаю, в составе представителей отдела образования и Леонченко Натальи Петровны. Были взяты образцы масла, которые показали, что это идеальное вершковое масло с жирностью 73,7%. В тот же день мы сделали еще один забор масла, который делался, скажем так, не публично. Эти образцы показали точно такой же результат, который был, когда брала Боровская. То, что поставщик виноват, это однозначно. То, что вы со своей стороны не отслеживаете этот процесс, это однозначно. Извините, основное, то, что я понял из вашего выступления, это основная задача снять с себя всю ответственность. Что не должно быть. Вы знали об этом, не один день, не два дня. И после первого же обращения вы должны были изъять это масло из детских садиков. Мы с вами, коллеги, журналисты, собирались теж на за схожую тему, вернее, не за схожую, а за тією ж самою темою собирались 2 грудня. У нас были протоколы досліджень. В них чітко було зазначено, що рослинних домішок немає у відібраних зразках, і за вимогами до молочного жиру зазначений продукт, а саме масло вершкове, відповідає вимогам до молочного жиру. І, власне, підстав робити якісь там, забирати масло, вилучати, не годувати дітей тим маслом у нас просто не було. Ми, звісно, готові і
далі звертатися і до інших правоохоронних органів, просто що це перше, що потрібно було зробити, звернення до прокуратури. Звісно, що ми будемо звертатися і до управління внутрішніх справ, і, можливо, наразі до СБУ. Зі своєї сторони, я хочу додати, що ми вже підготовили обращення у всіх правоохоронних органів. Тому будуть два обращення паралельно. Я абсолютно не пытаюсь сейчас кого-то в чем-то обвинить. Да? То есть на сегодняшний Почему день... Почему же? Вы сказали, что отсутствует контроль, потому что не обвиняют. Вас я обвиняю, да. Отдел образования нет. Значит, на сегодняшний день контроль, визуально понюхать и посмотреть, это не контроль. На сегодняшний день весь контроль ограничивается тем, что привезли сертификат соответствующий. Директор садика посмотрела. Что я могу сказать? Да? Но если мы вот ответим сами себе, то контроля нет. Формально он есть, но фактически контроля нет. Если бы был контроль, да, вот этого бы мы не получили. Извините, мы месяц этим занимались. А что было 3 месяца назад? А что было 5 месяцев назад? Кто сейчас ответит? А что было год назад? Кто ответит? А никто не может ответить. У нас есть сертификаты. Так и на это масло есть сертификаты. Да, это правда.